Уся правда про полони, тортури. СБУ оприлюднює дані про врятованих на Донбасі українців. На сайті відомства створять спеціальний розділ, де викладатимуть інформацію про кожного, кому вдалося вирватися з полону бойовиків. Про це на брифінгу сказав голова Служби безпеки Василь Грицак. Він закликав журналістів, громадських діячів і правозахисників допомогти зі збором фактів. Водночас керівник СБУ запевнив, усі дані викладатимуть лише з дозволу самих полонених. Перші історії врятованих вже у мережі. Были ложные расстрелы, выводили. Но это все было, когда мы находились в подвале Донецкого СБУ. Це свідчення українського бійця, якого взяли у полон у серпні 2014 року. Відео розмістили на сайті Служби безпеки України. На ньому люди, які потрапили до рук донецьких і луганських бойовиків. Серед них військові, журналісти, волонтери і цивільні. Свідчення наших людей говорить про людську жорстокість і цинізм. Ворог вдається до різних форм і методів тиску. Якщо не можуть зламати психологічно, катують фізично, морять голодом, шантажують вбивством, причому вбивством рідних, близьких, які знаходяться на інших територіях. Усього СБУ вдалося визволити 3082 полонених. Серед них 1484 цивільних, 1596 силовики. Досі в полоні 111 осіб, в яких 9 перебувають на території Росії, а 499 вважаються зниклими безвісті. Як розповів журналіст Євген Воробйов, який був у заручниках 38 днів, серед цих 111 є такі, хто майже від самого початку війни перебувають в полоні терористів. Тема війни якось трохи нівелюється, і саме тема заручників, тому що полоненими назвати важко, тому що там немає правового статусу абсолютно. Женевська конвенція там не діє. Там діє просто от, як в ІГІЛ. Як вони захотіли, так вони і зробили. Дмитро Куліш був у заручниках 9 місяців. Його та ще 112 людей утримували в бомбосховищі колишнього Донецького СБУ. Це зрозумійте правильно, 112 чоловік знаходиться в закритому приміщенні під землею, без повітря, без сонця. Було декілька лампочок, було 11 нар на всіх, спали по черзі, спали на підлозі, на плитці. Був кран з водою, був один унітаз, який вийшов з ладу. Ми даємо ці свідчення тільки для того, щоб людство донести до людства, що там коїться, хто це коїть і як на самому ділі воно виглядає. У катуваннях беруть участь, в тому числі, кадрові російські військовослужбовці. Служба безпеки оприлюднила адреси катівень, де тримають заручників. 6 у Донецькій області, 2 в Луганській. Голова СБУ зауважили, це лише точно встановлені місця. Таких може бути і більше. Грицяк розповів, як важко йшли переговори стосовно Володимира Жемчугова. 17 вересня його вдалося звільнити після року в полоні бойовиків. Він втратив обидві руки, але міг зберегти зір, якби його віддали Україні. Ще рік тому назад ми могли допомогти врятувати йому зір, але цього не сталося. Ми посилали швидку допомогу в Луганськ, нам обіцяли віддати. На жаль, як це часто буває, швидка допомога, реанімобіль повернувся без Жемчугова. Голова СБУ сказав, свідчення потерпілих збирають у рамках кримінальної справи. Дані про українських заручників передали очільникам Німеччини та Франції. Олена Бунт, Юрій Анісімов. Новини на Першому.